Я нагадую, що ви маєте можливість отримати сертифікат EcoToys від нашого партнера інтернет-магазину екологічних іграшок. Сертифікат на 50 гривень, отож телефонуйте до нас в студію і обов'язково його отримайте. А в нас іще один подарунок є вже підготовлений для того, щоб його вручити, для того, щоб визначити, хто ж отримає цей подарунок. Ми і запросили постійно нашу рубрику нашого фотографа, уже студійного прямо фотографа Катерину Галенко, яка завжди по п'ятницям приходить і розповідає про особливості фотографування, взагалі про майстерність фотографування. Минулого разу, минулої п'ятниці, ми вирішили зробити конкурс щодо розіграшу безкоштовної фотосесії від неї як фотографа. До речі, прервусь, скажу хоч Катерино, привіт. Привіт. А то так, Катерину вже показують, а я ще раз розповідаю. Справа в тому, що і Катерина запомітила, і я, що деякі учасниці, всього їх 51, по порядковим номерам, почали накручувати собі лайки, і тому ми вирішили зробити іншим чином. Якщо ми оголошували, що буде переможець по лайкам, то трохи так в режимі онлайн змінюємо умови для того, щоб було справедливо для інших учасниць. Тому що, ну, я думаю, що випадок вирішить 100%. А давай, може, ще зачекаємо, ну, трохи. Для початку... О, в нас є дзвіночок. Зараз 2 секунди. Вітаємо вас, доброго ранку. Здравствуйте. Доброго ранку, як вас звуть? Єлена. Олено, вітаю вас, дякую, що ви телефонуєте і дивитеся програму «Новий день». Як взагалі вам враження від програми? Можливо, щось хочете змінити, можливо, якісь побажання? І хотілося б почути ваші побажання доброго ранку нашим телеглядачам. Я желаю хорошого дня, хоч і така погода сьогодні, але настроєння повинно бути завжди на позитиві. Вот, ну что пожелать, нам нравится ваша программа, передача, у меня ребенок 2,5 года, мы всегда смотрим вас, ну вот сегодня удалось дозвониться к вам на эфир. Вот решайтесь чаще позвонить к нам, потому что мы рады звонкам, рады тому, что вы звоните и социально активны, общаетесь с нами, мы всегда активны и готовы общаться с вами в социальных сетях. Вы сегодня получаете этот сертификат на 50 гривен от нашего партнера интернет-магазина экологических игрушек EcoToys. Оставайтесь на линии, наши операторы запишут ваш номер телефона, с вами свяжемся и передадим этот сертификат, чтобы вы имели возможность получить подарок от нашего партнера. Спасибо вам большое, хорошего вам дня, позитива. Оставайтесь всегда такими позитивными, хорошими, активными. Звоните чаще. Ну, а ми продовжуємо розмову із нашою гостею Катериною Галенко, фотографом. Нагадую для тих, що, хто щойно долучився. В неї в руках цей горшечок із кавою, такий величезний, чи з кашею. Це номерки, порядкові номерки учасниць. І зараз довіряємо цю місію Катерині. Пам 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 пам. Боже, як... Я так волнуюсь. Та нічого страшного. Я номер 4. Номер 4. Хто там під номером 4, ми дізнаємося буквально через декілька секунд, тому що я вже заходжу в спільноту. Безкоштовна фотосесія від Катерини Галенко та нового дня. А і зараз листаємо, це початок взагалі усі нашої... Начало конкурсу. Так, нашого конкурсу. Бачите, виявилося, та людина, яка була, по суті, серед перших, ще й стала переможцем. Отож, дивимося, хто в нас... Так, п'ятий номерок я бачу зараз. Четвертий. Хто ж четвертий? Є четвертий номерок. Це Яна Водовозова. Вітаємо Яну. Яна. Так. Четвертий номер. Четвертий номер. Ось її фотографія. Учасниця під номером 4. Це все рішила судьба. Так, отримує безкоштовну фотосесію від Катерини Галенко та нового дня. Ми чесно, щиро раді за те, що ви перемогли. Всім іншим учасницям хочемо сказати, що не сумуйте, не засмучуйтеся. Все дійсно справедливо, тому що номерки дійсно роздруковані, всі номерки, ніякої підтасовки. Ще подібні конкурси, я думаю, ми будемо проводити, дійсно розіграші. Тому ви матимете можливість отримати ще також фотосесію від Катерини Галенко, а може фотосесію в парі з Віктором Дяченком. Подумаємо ще над цим. Зірку протерта вперед. Зараз те глядачі думають, а от це самовлюблений нарцис. Ні, я просто жартую, дійсно. А якщо, можливо, є у вас таке бажання, то, будь ласка, телефонуйте до ефіру, пропонуйте з вами сфотографуватися без проблем.
А ми продовжуємо наш ефір. З часом, я думаю, покажемо і ще інших учасниць. Наші редактори виведуть нам інших учасниць, тому що вони хоч і не отримали перемогу, але хочеться так, щоб побачили їх усі, уділити усім уваги. Отож, поки ми спілкуємося із Катериною, давайте, можливо, редактори виведуть нам наших учасниць, продовжать цей відеоряд. Катерина, взагалі, як тобі конкурс, твої враження від конкурсу? Учасниці дуже всі красиві. Були ще й молоді люди, крім того. Да, до речі, я теж помітив, що було два хлопці, так? Тому що коли вчора готував фотографії учасників. Було. Найбільше, ну, здається, двоє. Можливо, хтось вот ось перший. Так, і... фото. Так, і ось другий відразу. А по черзі, можливо, ще й друзі. Я хочу поблагодарити паблік «Типічний Ніколаїв» за підтримку. Вот і. Так, до речі, вони досить добре перелінковують і наші відео із програми, рубрику «Вустами дитини». Ви також можете його бачити в соціальних мережах. Саме завдяки їм. Дякуємо їм за це, за те, що вони підтримують зв'язок із телеканалом «Миколаїв» та програмою «Новий день». Дійсно, я бачу, що деякі учасниці надсилали фотографії власноруч, що сфотографовані, так, там, друзі чи на телефони, деякі професійні фотосесії. Бачимо, що у людей є стимул ось ще третій, так, третій, бачу, я випустив із виду. Як ти мог? Як я міг? Ай, подлец, однозначно. Я думаю, тебе простить. Бачимо, що деякі так дійсно учасниці намагався не сидіти строго серед фотографій, які ви надсилали, а умова була це три фотографії. До речі, хотілося декілька фото. Хотілося б ще попросити вас наступного разу читати уважніше умови, і ми вже будемо прописувати їх більш детальніше, вказувати на те, що все ж таки будете вирішувати ви лайками, але ми просто пропишемо умови, що це має бути не накручені лайки, бо дійсно несправедливо по відношенню до інших учасниць, які справедливо виконували усі умови. І також прохання, я розумію, у вас багато прекрасних фото, але якщо ми просили три фотографії в різних ракурсах і різних місцях, то, будь ласка, надсилайте три, не треба весь альбом ВКонтакті завантажувати просто нам. Просто всі красиві. Хотіть все показати, мені подобається. Ну, молодці, звичайно, дякуємо вам за це. І не, будь ласка, не сумуйте, якщо вам мало лайків ставлять, наприклад, не видаляйте свої анкети. Тому що деякі були учасниці, так, які з часом видалили свою анкету, тим самим зійшовши із цієї гонки за фотосесією. Тому нерегулярно поступали сообщення. Це страхове. Регулярно поступали сообщения в социальных сетях с просьбами о том, что «Катя, посмотри, накручивают лайки». Говорю, «Хорошо, спасибо, буду смотреть». «Катя, вот смотри, что они делают». Говорю, «Хорошо, я буду смотреть». Так, дійсно, ну просто хочеться, щоб у вас придулись 43-я учасниця, така україночка, 44-й номер. Модель. Так, 45-й номер, бачимо. Динаміка в кадрі, замітив? Так, дійсно, 46-та. Дійсно, і вік учасниць навіть приємно те, що... Так, дійсно, приємно. Будемо сподіватися, що з часом вік буде тільки збільшуватися. Просимо усіх телеглядачок і телеглядачів нашої програми брати участь у наших конкурсах. Номер 50, ось такий гарний номер, і 51 є у нас, 51 номер також. 51 учасниця була в цьому конкурсі, ми вітаємо номер 4. Ви зможете зв'язатися з Катериною в соціальних мережах та дізнатися, коли ж отримаєте свою фотосесію. Катерино, я пропоную, у нас є ще час ефірний, поговорити все ж таки про фотографію, про майстерність фотографії, фотографування, оскільки гріх запросити фотографа і не поговорити про те, як правильно фотографувати. Декілька ефірів ми говорили про те, як підготуватися до фотосесії, що таке фотографія, які правила. Сьогодні хотілося, про що ми поговоримо? Ну, давай поговоримо про просте і одновременно складне правило, але без якого невозможно существовать в этом мире как фотограф или вообще держать в руках фотоаппарат. Такое правило, как правило третей, или его еще называют золотое сечение. Угу. Ну, правило третей... И, до речи, оно используется не только в фотографии, а, например, и в макетовании разной продукции, архитектуры, продукции книжковой, я знаю просто, как людина, яка навчалась за цією спеціальністю. Тобто, це достатньо важливе правило. Ну, без него невозможно существовать. Конечно, его можно нарушать,
Но ти я думаю, глядачам буде цікаво дізнатися, отож давай про це і поговоримо. Хорошо, давай. Как ты думаешь, в чем разница между изображением, которое мы видим в глазах, и изображением фотографии? Ну, я думаю, что просто в рамки якісь ми ж ставимо, все ж таки фотоапарат не може захопити все, як ми бачимо, коло зору у нас все ж таки велике, а бачимо навколо себе все, а фотоапарат може тільки захопити частину із цього горизонту. Так, ось бачимо приклад вот золотого. Вот это рамка. Так, ось прямоугольная рамка. Можем посмотреть, ну, эта рамка делится на двумя линиями на три части, правило третей. Mm-hmm. Горизонтально и вертикально, по 9 квадратиков. Mm-hmm. Обратите внимание на точку 1, 2, 3 и 4. Именно в эти точки научными исследованиями выведено, что именно на эти точки человек обращает первое внимание свое, а именно на точку 1. Тому зону декольте, девчата, если вы хотите привернуть увагу хлопцев, размещайте между точками 1, 2, 3 и 4. Именно. То есть... Нехай дивляться на очи, разумеете, на ваши ясные очи. Хочет дивиться, так хай дивляться. Смысл фотографии, его творческий замысел должен находиться именно в этих частях. А в горизонтальных полосах, например, если вы снимаете горизонт, должен находиться горизонт в одной из горизонтальных полос. А вот, бачимо верхняя, там, где три... Посередине горизонт там, лучше не ставить. Угу. Взагалі, які рекомендації у тебе іще? Ось, наприклад, деякі люди, фотографія, наприклад, не портретна, звичайно, але все ж таки, коли ми бачимо лице, в основному, бюстик, начебто, так? Як, де розміщувати? Трохи зміщувати в сторону, чи все ж таки має бути по центру, як я кажу, бюст має бути в точці 1, 2, 3, 4? Це правило золотого січення. Тобто там... має бути так все ж таки правильно все? Да, там, от по правилу третьої фотографії, примірно. Речі, це учасниця наша, так? Да. О. Участниця, вітаємо вас з тим, що у вас правильна фотографія. Ну, це моє фото. Це фотографія без цього правила, симетрія. Ось тут чоловічка помічаємо, а жіночку в залі відкинули, бо вона не потрапила. От бачите, смисловий смисл в огні знаходиться в одній з точок. От неправильно зробили, як можна справити фотографію з допомогою кадрування. От горизонт на одній з ліній. Боже, сонце світе, сонечко, вийди, нам так хочеться тебе побачити. От без рамки, ну, теж фотографія по цьому правилу. Угу. Горизонт на одній з ліній. Всі сфотографують закати, у Ніколаєві шикарні закати. Всі їх фотографують, от ви тепер будете вміти фотографувати. Правильно, да. Смисл фотографії в одній з ліній. А іменно в першій, четвертій. Да? І поцілуйчик ще так-то вийшло. Видите, в четвертій точці катер. Угу. Это, кстати, победительница наша. О! Вот. Катя как умно поступила. Она выбрала еще и фотографии среди участниц. Вот я же говорил, куда размещать нужно все. Да. А? Девочки, хорошо, что вы пользуетесь моим советом. Так, здесь. Угу. Это вот фотографии построены по этому правилу. То есть мы обращаем внимание, это фотография вне правила, но это пример, как можно нарушать его. Угу. Тоже наша победительница. Угу. До речі, цю фотографію ми використовували якраз. Так, ось тут. Милі посмішки мами та дочки. Фотографія нарушає правила, але все одно є удачною. Тобто правила створені для того, щоб його нарушати. А, ну, взагалі, ми знаємо, що хоч і не на камеру, але колись ви говорили про те, що для того, щоб стати фотографом, все ж таки необхідно знати правила, а потім їх порушувати. Звісно. Тому що, ну, за, знаєте, такі кліше, навіть якщо це фотографії, ну, не буде цікаво дивитися, все буде стандартно виглядати. Якщо ти не знаєш, коли... що нарушати. Так, ну, якось важкувати, так? Не знаєш, к чому це приведе, це все... Це не правило дорожнього руху, що тут їдеш, як хочеш, і порушуєш в будь-якому випадку. А тут треба все ж таки вміти. Я нагадую для тих, хто не долучився до нашого ефіру, що в нас гостя Катерина Галенко, фотограф. Ми сьогодні провели розіграш безкоштовної фотосесії від фотографа Катерина Галенко, вже як бренд у нас, так? І наша переможниця під номером 4 учасниця. Ви маєте змогу сконтактуватися з Катериною та дізнатися, коли ж відбудеться ваша безкоштовна фотосесія. А ми обов'язково висвітлимо цю подію, зробимо фоторіад
фотоапарати із відеоряд із цих фото. Можливо, навіть запросимо нашу учасницю на наступну зустріч із Катериною. Тому що ми зустрічаємося по п'ятницям, тож якщо у вас є фотоапарат і хочете навчитися правильно фотографувати, вимикайте в п'ятницю наш ефір, вмикайте щодня, звичайно, в нас корисна інформація, але для фотографів, початківців корисна інформація по п'ятницям. Ви маєте можливість правильно, вправно користуватися своїм апаратом. Всіх приглашаємо. Катерина, взагалі, як тобі конкурс, як тобі взагалі участь в наших ефірах? Зіркою вже величезного масштабу стала трохи? Нет, меня очень раздражает, когда все такое говорят, потому что, о, ты звезда, ну это бред, мне кажется, потому что я хочу помочь, поделиться своим опытом, потому что сейчас, если делиться опытом, то это делится за деньги, вот какие-то мастер-классы. А на новому дні все безкоштовно, бо тут є Вітюнька, який все безкоштовно організовує, отож, залишайтеся з новим днем, і у вас все безкоштовно, вас навчать. Да, Витя, именно так. Вот. Плюс я хотела сказать про конкурс. Бешеная статистика, посещение встречи. Просто, наверное, все стеснялись, но ежедневно в группу, точнее, во встречу конкурса заходило 1500 человек, уникальных видвидовичей. Я не знаю, просто, наверное, стеснялись и не участвовали, но очень много людей заходило. Ну, возьмем все-таки в число тех, кто еще просто лайкал. Заходили, да, все-таки. Да. Я же говорю, не запрещается, конечно, присылать своим друзьям там вот эти назойливые сообщения. Пожалуйста, лайкни мой пост там где-то на какой-то страничке, но накручивать через технические средства, то есть где-то через какие-то другие сайты, это запрещено. Просто на следующий раз мы будем этих людей просто снимать с конкурса. К сожалению, жаль, но просто конкурс есть конкурс. Хотелось бы живого общения, вживую, чтобы николаевцы имели возможность проголосовать за вас, ваши друзья, либо знакомые, либо просто николаевцы, которые зашли, и вот им действительно понравилось это фото. Но будем совершенствовать конкурс, это была первая попытка вот такого. Да. Поэтому ожидайте на следующий раз, в следующей неделе, я думаю, мы придумаем что-то еще обязательно. Поинтереснее. У меня вообще, знаешь, поделюсь секретом, есть желание сделать конкурс, какую-то массовую фотосессию, пригласить наших телезрителей. Отличная идея. Самое большое в мире селфи. Сделать где-то, например, на набережной там толпу такую большую и какие-то интересные позы, вот интересные идеи, возможно, какую-то бутафорию еще подготовить. Ну, это все в планах, мы об этом обязательно подумаем. Прислайте свои идеи. Я смотрю на наши часы, уже 30 минут, а это означает, что программа уже должна, точнее, я должен с вами уже прощаться, к сожалению. Отож, до завершення добігла програма, дякую абсолютно усім, хто залишається з програмою «Новий день». Сьогодні п'ятниця, останній день. Приємно, що останній день, останній робочий день. Попереду у нас 3 дні вихідних. Пам'ятаємо, що понеділок у нас вихідний. Програма «Новий день» також відпочиває. Я дякую Катерині Галенко, яка завітала до нас сьогодні в ефір. Було цікаво і багато інформації. Дякую за те, що ви телефонуєте, соціально активні із нашим ефіром, зі мною як ведучим. Дякую вам за це. З вами, як завжди, у цій порі був Віктор Дяченко. Наша програма виходить з 8 до 10:30, з понеділка по п'ятницю. Залишайтеся з нами. До нової зустрічі.